Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталія Забазнова. А на початку коротко про головне. Миколаївці сьогодні вшанували пам'ять загиблих на Майдані під час Революції Гідності. Долю дитячої поліклініки номер 2 вирішували під час засідання профільної депутатської комісії Миколаївської міської ради. Про ці та інші події більш докладно. 21 листопада в Україні вшановують пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Миколаївці сьогодні поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Біля пам'ятника Небесній Сотні прапори України лунають пісні. Ми всі живі, не плачте, мамо, не плачте, мамо, не плачте, мамо, не плачте, мамо, не плачте, мамо. Ми всі живі, не плачте, мамо. Молебень за країну прочитав митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. До пам'ятника Небесній Сотні прийшли покласти квіти близько 200 містян. Кров пролила молодих і невинних людей. І не хотілося б, щоб було повторення, тому що ви молоді, вам жити. Не хотілося б, щоб так проливали кров. Тамара Кемська під час Революції Гідності втратила сина. Сергій Кемський загинув на Майдані у 2014-му у віці 32 років. Сьогодні жінка прийшла віддати шану всім загиблим під час тих подій. Небесна Сотня – це в основному молоді, красиві, розумні і надрозумні люди, які віддали своє життя за нашу Україну, за її процвітання, за її краще життя. Вони вийшли цього 21 листопада не тому, що всі рвалися в Європу, вони вийшли тому, що це почалася... Молодь не змогла терпіти, скільки разів над нею просто, скажімо, знущалися. Поки сині, плине кача, поки сині. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 21 листопада в Україні відзначають День десантно-штурмових військ. У День архістратига Михаїла це свято відзначається вдруге. У 79-й окремій аеромобільній бригаді відбулись урочистості. А пресофіцер бригади Олександр Молодцов на сторінці командування десантно-штурмових військ України розмістив фото наших військових, які перебувають на передовій у день свого професійного свята. На фото село поблизу Маріуполя. Там майже не залишилось жителів. Розташований опорний пункт, споруда врита у землю. До входу ведуть приховані від ворога траншеї. Під час тихих годин десантники облаштовують свій побут. Про перенесення дитячої поліклініки номер 2, що знаходиться за адресою космонавтів 144, говорили під час засідання профільної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. В залі мами, чиї діти обслуговуються у поліклініці номер 2. Наталя Рибалко каже, не можна суміщати в одному приміщенні хворих дітей і дорослих. Он должен в ослабленном состоянии, с температурой, с уже с этим иммунитетом вообще вот на нуле, он должен... Він повинен в ослабленому стані з температурою, з імунітетом на нулі. Він повинен приходити через загальний коридор, через спільні лабораторії. На першому поверсі там приймають туберкульозних. Діагностика. Там обслуговується 142 тисячі жителів Інгульського району. Дорослих і наших дітей туди ось дорослими. Ну це злочин. Так, вместе з взрослими. Ну це преступление. Дитячу поліклініку, що на вулиці Космонавтів 144, планують перевести в будівлю дорослої поліклініки номер 2 по вулиці Космонавтів 126. А у будівлі, яку займає дитяча поліклініка, планують розмістити дорослу поліклініку номер 3, яка займає частину приміщень дорослої поліклініки номер 2. Було звернення от від 3-ї міської лікарні. Вони знаходяться зараз на Космонавтів 126 і ділять приміщення, займають, орендують частину центру ПСНД номер 2. В яке знаходиться на Космонавтів 126.
Оскільки там місця вкрай недостатньо, а поліклініка доросла, там набагато більше звернень пацієнтів, ніж дитяча поліклініка, то вивчається зараз така можливість. У приміщення поліклініки на Космонавтів 126 планують перевести тільки педіатрів, вузьких спеціалістів у інші дитячі медустанови на вулиці Садовій та Бутоми. Це відбуватиметься у межах реформування галузі. Зараз всі вони знаходяться в одному приміщенні на Космонавтів 144, де обслуговується близько 14 тисяч дітей. Дуже удобно, це прекрасно. Це дуже зручно, що вона просто переходить в інше крило і не їздить по цим жахливим нашим дорогам. Цих, вибачте, смердючих маршрутках з цією дитиною, збираючи гарантовано всі віруси, які є навколо. Заступник головного лікаря 3-ї міської лікарні з поліклінічної роботи Юрій Дячук каже, їх спеціалістів нема де розміщувати, не вистачає кабінетів. У мене, я не соврать, що, по-моєму, 27 кабінетів, чи 29. Всього лиш. У мене нет складу для медикаментів. У мене на сьогоднішній день, коли я прийшов, був один офтальмолог пенсіонного. Зараз у мене 25 офтальмологів. Я більше їх не можу посадити в одному кабінеті. Члени депутатської комісії прийняли рішення це питання не виносити на найближчу сесію. До вивчення питання повернуться після Нового року, а до цього часу всі спеціалісти залишаються там, де і зараз. Валентина Горова, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17 годині. Тоді і побачимось.